М1 презентує. Затуси з учасниками свіжої крові. Бери друзів і приходь на вечірку в Arena Entertainment. Вас розважатимуть переможець свіжої крові гурт «Фан-Кью» і фіналістка шоу «Зоряна». Живий звук, ведучі паті, Женя та Саня і мега-сексі-кьорл «Дєвушка Блонда». Старт розваг о 20-й. 7 жовтня в Arena Entertainment. Дивись відеоверсію вечірки 13 жовтня о 20:30 в програмі «Ікра Байкіше» на М1.